вже скочила, бо вже змочилась дівчина за мною. Ой, рад би я пустити тебе, так довго ти будеш, а напіть води ще й горілочки, дівчину забудеш. Пив я воду, пив холодну, та й не забуваю. Поки жив буду, не забуду, я кого я кохаю. Ну? Поки жив буду, не забуду, я кого я кохаю. Козак нічого не должен бояться на этом свете.